Привіт, друзі! Сьогодні з вами канал Кардінал Тетра. Як ви всі вже здогадалися, сьогодні ми будемо говорити про тетраодонів, а саме про тетраодона Фахакі. До речі, прийшлося так, щоб трошки потренуватися, щоб ото виговорити це. Тож, маю тепер таких малюків. Дякую Сергію. Якщо ти бачиш це відео, тож вони йому не будуть, якщо чесно, то для такої цілі не дуже, звісно, звичайно, приємною. Але хто розводить багато риби, то десятками, сотнями тисяч, то стикається з такою проблемою, як вибраковка. І я вважаю, що набагато гуманніше завести таких от хижаків, які будуть мені в цьому допомагати. І, до речі, дуже-дуже цікава рибка. Нічого подібного ще ніколи я не утримувала. Тож, будемо дивитися, як воно росте. Мені дуже цікаво. Щось таке маленьке, таке повільне і в той же час таке агресивне в майбутньому. Посадила його з соміками і така дивлюся і думаю, мабуть, через місяць вони їх з'їдять, тож прийдеться пересаджувати. Так що подивимось. Бо рибка в природних умовах росте аж до 43 см. Хоча зазвичай в акваріумах вони бувають трохи меншого розміру. Хочу трошки розказати про утримання цієї риби. Інформація ще не з досвіду, а від господаря попереднього і інтернету. Це абсолютно прісноводний тетрадон, невибагливий, звичайні умови, водопровідна вода відстояна. Тож не бійтеся, рибка надзвичайно гарна, рекомендую. Мені вже подобається, тож будемо дивитися, як вони ростуть. А вам дякую, друзі, за просмотри. Підписуйтесь, ставте лайк. До нових відео!